Дорогі наші вихователі, вітаю вас зі святом. Наше серце належить вам. Любі вихователі, ми дуже за вас, з вами скучуємо та дуже сумуємо. Любимо та дуже шумуємо. Любі вихователі, я за вами скучаю. Очень-очень сильно. Люблю вас. То встречи, то садочку. Любі наші вихователі, ми дуже вас вітаємо зі святом. Мирного неба над головою і щастя. Любі наші вихователі, ми вас дуже любимо. Ви найкращі. Любі ви виховати зі святом. Любі виховати. Вітаю вас зі святом. Бажаю вам мирного неба і нашій Україні. Любі наші невихователі, примечені, вітаю вас зі свята. Бажаю вам здоров'я. Ви моя вироба. Люблю вас. Шановні вчителі, ви найкращі. Любі вихователі і помічники, вітаємо вас святом. Бажаємо мир, дана і наснаги. Ми вас любимо. Любі вихователі та помічники, вітаю вас зі святом. Бажаю вам здоров'я, миру та щастя. Ми вас любимо. Любі вихователі та помічники, вітаю вас зі святом. Бажаю вам здоров'я, щастя і миру. Дякую, що ви у нас є. Усіх працівників у нашому садочку вітаємо за свята. Дякую за роботу за нас. Ми вас любимо.